Доброго ранку, в студії Андрій Панків. Вітаю вас. Сьогодні об 11-й годині розпочнеться церемонія прощання із загиблим бійцем 10-ї гірсько-штурмової бригади 108-го батальйону Артуром Бурлакою. Поховають Артура на Алеї Слави міського кладовища Івано-Франківська. Нагадаю, 19-річний військовий мешканець Івано-Франківська Артур Бурлака загинув 22 березня в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Вчора зранку тіло Артура Бурлака привезли до Івано-Франківська. О 19-й годині відбулась панахида за загиблим будинку смутку. Концерт, виставку зброї та урочисту ходу вулицею Незалежності провели вчора в Івано-Франківську з нагоди 5-ї річниці Нацгвардії України. Офіційно День Національної гвардії святкують сьогодні, 26 березня. Більше розповість Оксана Василик. У військовій частині 1241 показують, що є на озброєнні у Національної гвардії України. Також показують форму нацгвардійця. Командир взводу спеціального призначення окремої гірсько-патрульної роти Сергій Щорчук розповідає, як екіпірований нацгвардієць, який служить у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Використовується бронежилет 4 або 6 класу, системою моля розгрузкою для магазинів, автомати з планкою Пікатіні, може бути оснащені такі автомат фонариком, лазерним далекоміром або коліматорним прицелом для швидкісної стрільби. Використовуються наколінники, налокотники, тактичні рукавиці, шолом каска і тактичні окуляри. Серед відвідувачів – викладач предмета «Захист вітчизни» Михайло Семчук. Звичайно, що наша національна гвардія потужна і ми надіємося на її захист від противника. Студентам необхідно показувати побут військовослужбовців, необхідно показувати озброєння, бойову техніку, ну і, звичайно, екіпірування кожного військовослужбовця. Нацгвардійців нагородили відзнаками та показали концерт. Особовий склад військової частини залучається в зону проведення ООС. Особовий склад військової частини залучається до несення служби з охорони громадського порядку в місті Дніпропетровська, також в місті Чернівці і Чернівецькій області. Тобто багато виконується функцій, багато виконується задач. Після урочистостей у військовій частині нацгвардійці пройшли урочистим маршем 100-метрівкою. Оксана Василик, Роман Булелик, ЮА Карпати. Ну і домашня вечірка на сон театральної ночі. Гамлет-перформанс від Юрія Андруховича. Зустріч з акторами та виступ гурту «Пенсія». Так, в Івано-Франківську святкуватимуть Міжнародний день театру, який відзначають 27 березня. Всі заходи проведуть в Івано-Франківському національному академічному драмтеатрі. Про це вчора розповів директор і художній керівник театру Ростислав Держипільський. Святкування розпочнуть сьогодні ввечері о 23-й годині. Вхід, бачите, домашній халатик, дрес-код. Тобто це ми, працівники театру, будемо святкувати свої іменини і запрошуємо в найпотаємніші куточки в театр. Можна буде розважатися, слухати музику, спілкуватися з акторами, з працівниками нашого театру. В 12-й годині, власне, коли і починається День театру, буде флешмоб. Ми намагалися охопити всі локації, всі театральні майданчики, які є в театрі. З першої до другої, такі, бачите, екзерсиси від Держипільського і Гнатковського на сцені театру. Це така святая святих, як ми кажемо. І, власне, там і ви, і глядачі будуть мати можливість повправлятися в майстерності актора. З другої до третьої у нас буде локація «Сцена-підвал». І буде відбуватися якісь шматки з Юрієм Андруховичем. Він буде читати із «Гамлета», і ще щось, якісь сюрпризи, які він придумав. І будуть, звичайно, теж брати участь і оркестри нашого театру, і актори нашого театру. У мене поки все. В студії був Андрій Паньків. Наступний випуск новин дивіться о 8-й годині, а надалі в ефірі «Карпатський ранок». Хай щастить!